Коли збираюся йти по трави, обов'язково вдягаю зверху такий одяг захисний від кліщів, від всяких укусів. Також маю ще таку капелюшок від сонця. І рухаємося до лісу. Ірина Юськів із села Куряни, що поблизу Бережан, займається зеленим туризмом. Також жінка збирає трави на чай у місцевому лісі. І м'яти тут ще можна нарвати запашної, і бузини. Бузина цвіте у кінці травня, на початку червня, розповідає жінка. Бузину збираємо, коли не дуже палке сонце, десь далеко від дороги, обов'язково, в лісі. Десь під лісом, тоді вона чистенька. Зараз бузина дуже популярна, дуже в тренді. Раніше її викорчовували, вирізали. Дітям не дозволяли їсти ягоди, бо вважалися отруйними. А зараз роблять дуже з неї гарні напитки. То отак в лісі, як в нас, найчистіша тут бузина. Найекологічніша. Із цвіту бузини Ірина готує квас, а на зиму – сироп. І приступаємо до роботи. Мити суцвіття не потрібно, каже жінка. Бузина чистенька, перебираємо, розкладаємо на столі, щоб комашки повтікали. Тоді беремо апельсин, два лимони потрібно нарізати. Цитрусові господиня нарізає кільцями. Далі бере 3 літри води. Використовуємо склянку цукру. І пів чайної ложечки лимонної кислоти. Можна взагалі без кислоти, якщо використовуємо лимон, дати трошки більше лимону. Отак 3 дні помішуючи, в теплі має стояти. А тоді можна перелити в пляшки, закуркувати, і буде газований квас. Банку жінка ставить настоюватись в темне місце на добу. Тут вже готовий. Є раніше зроблений, зараз будемо дегустувати. Це ще свіженький напиток, звичайний ферментована бузина. Пізніше цей напиток стане квасом або шампанським. Дуже освіжаючий, смачний, ароматний. Супер. Щоб напій став газованим, він має постояти щонайменше 3 дні, каже Ірина. Вона розповіла, що готує за сезон до 20 літрів бузинового квасу. Він може лежати в холодному місці, десь в підвалі, до місяця часу. А це, бачите, вже газований. Ось такий він буде вже. З бузини Ірина також готує сироп. Для цього у каструлю наливає 3 літри води. Додає бузину, лимон та апельсин, також цукор. На 3 літри потрібно 3-4 склянки. На 3 літри можна дати 10-15 китиць. Він буде більш насичений сироп, тоді його можна в довільній кількості розбавляти з іншими напитками чи просто з водою. Тепер ми ставимо сироп на вогонь. Добре нагріваємо, доводимо до кипіння, але не кип'ятимо, це обов'язково. Добре нагріваємо, щоб не кипіло. І в кінці забираємо жмих, відтискаємо і заливаємо в стерильні банки і закочуємо. Жінка показує готовий сироп. Ось такий сиропчик в нас виходить. Його можна додавати у будь-які напитки. Він довго зберігається, десь в підвалі, в холодному. Відкриваєте і споживаєте. Додаєте льоду, м'яти, лимон, апельсин, все, що любите. Квас і сироп – це природній стимулятор імунітету з протизапальними властивостями. Цвіт бузини, який залишився, Ірина теж використовує. Висушуємо його і пізніше використовуємо в лікувальних цілях зимою проти застуди. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.